Волонтери привезли на Херсонщину гуманітарну допомогу. Її збирали у Сумах, в першому гуманітарному штабі. Долучались багато містян. Були ті, хто телефонували і казали, що вже зібрані великі автівки і готові були привезти. Були ті, що приходили до штабу і просто казали, ми знаємо, що ви збираєте, ми знаємо, що ви поїдете і допоможете. Без дзвінка самостійно приносили допомогу. Продукти, побутова хімія, ліки – усе це розвантажується за 1000 кілометрів. Тоже гігієна. Аналогічно. Ну, а крайні холодні продукти. Продукти. Чай. Зараз в основному допомагають тим, чиї оселі накрила велика вода після підриву окупантами Каховської греблі. Тут потік ішов попід дахами. У нас на цей час десь 130 осель пошкоджено. Так що поки працюємо з ними. Чи може нам тим допомагаємо? Що привозять нам, то ми роздаємо. Ми дуже всім вдячні. На жаль, Херсонщина зустріла нас невтішними новинами. Росіяни обстріляли селище міського типу Білозерка. Загинула 71-річна жінка. Ще одна жінка 74 років постраждала. Також травмовано 20-річного хлопця. Його госпіталізовано. І щонайменше 12 будинків пошкоджені. У Херсоні рашисти вгатили по пункту незламності. Загинули двоє містян, ще двоє опинилися в лікарні. Знищений собачий притулок. Один раз такой вот страшный, ну как я имею в виду, такое было как бы по шиферу, полетели, мы думали, что флору разбили. А уже второй раз, вот это конкретно сюда. Лише минулої доби рашисти понад 80 разів відкривали вогонь по регіону, випустивши до 5000 снарядів з мінометів, артилерії, танків, градів та БПЛА. Ну, страшновато, да. Раніше, вроді, було так трошки тише, було трошки далі від нас лінія фронту, а зараз то дуже страшно. Ось сьогодні з 6:30 ранку, то ми злетіли всі з кровати і бігом у підвал, полуроздіті, полуголі з дітьми. То страшновато, дуже страшновато. Оскільки я така жінка витраплена і видержана, то вже в мене нерви здають, то тяжко. Тут складно, але тим міцніша впевненість місцевих мешканців у тому, що їм вдасться відродити свою землю та господарство. Все одно не кину свою рідну хату, який батько заробив своєю працею трудною, не кину нічого. Залишусь тут до останнього і буду ждати перемоги, і все буде добре. Навіть врожай намагаються не втратити, з-під води дістають. І все. В обласній владі обіцяють виплати всім постраждалим від затоплення. Комісії по обстеженню домогосподарства вже розпочали працювати. Вони, ми анонсуємо, що на наступному тижні вже будуть перші виплати. 26 сел відновлюються. Бойові. Це Україна. Ми не зламні. Нас не забувають, не стращать. Я не знаю, такий народ. Зараз же для жителів Херсонщини важлива допомога кожного українця. Юлія Зайцева, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».